Мешканці Абхазії врешті вирішили стати вільними і вийти з-під залізного каблука Кремля. Тисячі людей зібралися напередодні у Сухумі на антиурядовий мітинг. Вимагають відставки маріонеткових лідерів і реальних реформ. Перший пішов. Одна з підконтрольних Росії територій – Абхазія – повстала. Тисячі мітингувальників, які зібралися на свій абхазький майдан, взяли під контроль адміністрацію президента. І за інформацією ЗМІ, вже добилися відставки уряду, генерального прокурора і голів двох районів республіки. Лідер опозиції Рауль Хаджимба оголосив про частковий перехід влади у їхні руки. Вважаємо, що потрібно зберігати спокійствие. Більше сюди ніхто із числа сьогодні ще називавшихся руководителями страны, не имеет морального права перейти пороги этих зданий. Президент Абхазії Олександр Анкваб залишив адміністрацію, але запевняє, із країни не виїжджав. Він ще сподівається зберегти владу і називає мітинги збройним повстанням. То ми ще маємо шанс ситуацію повернути в правове русло. Юридично це, звісно, попытка силового захвату влади. Вооруженим путем. Тотальна корупція, відсутність реформ, перетворення окупованої росіянами грузинської території на безмовного сателіта Росії – все це вивело тисячі людей на протести. Влада спробувала врегулювати ситуацію, запросивши на переговори опозицію, але діалогу не вийшло. Колись великий друг Росії, а нині головний противник чинної прокремлівської влади Рауль Хаджимба, каже, президент не йшов на діалог не лише із опозицією, але й з власною партією. За все эти годы и правление президент никому не позволял в своем окружении делать свою работу. Все функции, которые он на себя возложил, привели к тому, что наше государство фактически стало авторитарным режимом. Поки парламент країни готує звернення до народу, втихомирювати абхазців вже летять люди Путіна. Помічник президента Владислав Сурков і заступник секретаря Ради безпеки Рашид Нургалієв. У Москві традиційно в таких випадках вважають, народне невдоволення підживлюють фінансами ззовні. Юлія Ярмоленко, «Факти ICTV».